Кабмін затвердив проєкт бюджету на 2023 рік. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що у ньому є два пріоритети. Перший – це оборона та безпека України, на що спрямували понад 1 трильйон гривень, тобто майже 50% цілого бюджету. Це зарплати військових, це забезпечення армії, ремонти і закупівлі техніки та зброї, і ще багато інших важливих для оборони речей. Якщо порівняти з бюджетом, який ми подавали на 2022 рік, то зростання видатків на безпеку і оборону буде більше ніж у 4 рази. Ще 35% – це понад 800 мільярдів гривень – виділили на соціальні програми. Йдеться про пенсії, субсидії, допомогу малозабезпеченим родинам, виплати внутрішньопереміщеним особам і витрати на медицину та освіту. Доходи держбюджету 2023 року становлять понад 1 трильйон гривень, видатки – більш ніж 2,5 трильйони. Також, за словами прем'єр-міністра, уряд скорочує витрати на утримання органів державної влади. Щодо середньої зарплати, то наступного року вона складе орієнтовно 17,5 тисяч гривень. Інфляція може сягнути 30%, а середньорічний курс долара буде коливатися в межах 42 гривень.